стосується перевезень учасників АТО, ви знаєте, були достатньо часто такі у вас конфліктні ситуації виникають в місті, що водій тої чи іншої маршрутки не відмовляється провозити безкоштовно учасника бойових дій. Це питання знято. І в середу ми підпишемо меморандум між перевізниками, учасниками АТО чи Чернівецької міської ради щодо забезпечення їх безкоштовним перевезенням, розуміючи, скажімо так, сьогоднішню особливість цієї категорії фільмовиків.